Немов машина часу – виставка газет, які виходили на Тячівщині, починаючи з 50-х років, під назвою «Магія старовини. Новизна сучасності». Повертає відвідувача міської книгозбірні до реалій 70-літньої давнини. Підшивки преси знайшли випадково, але вони одразу зацікавили місцевих дослідників, історії та краєзнавців. Ми винайшли їх в кладовці. Вони так були дуже далеко, і коли ми це знайшли, нам дуже стало це цікаво. Так, час від часу дехто звертався до нас саме про написання історії сіл. Наприклад, про Тячівщину, навіть самі працівники нашої бібліотеки, ми відшуковували інформацію про Тячів, про Грушево, коли писали історію Грушева, села Грушева, Вільховецьку громаду, Терезв'янська, цю знина вона називалася. І саме дуже багато інформації знаходили навіть наші працівники і всі користувачі, кого цікавило, саме в цих підшивках газет. Газети віком у 50-70 років неабияк дивують і школярів, які навідуються до бібліотеки з екскурсіями. А читачі старшого віку шукають повідомлення про установи, де колись працювали вони або їх рідні. Багато нового про історію бібліотечної справи у районі дізнались і самі працівники книгозбірні. Це не знайдете в інтернеті. Для любителів краю, для наших тячівців, для жителів району ці газети настільки є цікавими і унікальними. Попри ідеологічне забарвлення, тогочасна преса містить чимало фактажу. Які установи діяли колись у місті та селах району, коли були здані в експлуатацію основні будівлі? Як працювали та відпочивали тячівці десятки років тому? Відповіді можна знайти, гортаючи пожовклі газетні шпальти. Отож, організатори запрошують відвідати виставку усіх, хто цікавиться минулим та прагне дізнатись більше про рідні місця. Тепер можна знайти все, що угодно, або ці старі газети. Їх, мабуть, нема. І ніде не знайдете. А десь пораз цікаво подивитися, полистати. І старі журнали, і старі газети. На майбутнє спільно з відділом культури міської ради у книгозбірні планують створити міні-куточок історії та краєзнавства, щоб друковані експонати були завжди доступні для відвідувачів.